Майже 70 людей з симптомами грипу та ГРВІ звернулися по допомогу до лікарень Дніпра. Протягом минулої доби у деяких з хворих виявили COVID-19. Станом на ранок 9 липня у місті офіційно зафіксовано 539 випадків захворювання на коронавірус. Понад 460 людей вже одужали. Ще троє пацієнтів 21-ї лікарні із підозрою на інфекцію очікують на свої результати обстеження. На апараті штучної вентиляції легень наразі не перебуває жодної людини. Лікарі вкотре нагадують, що у місті продовжують свою роботу мобільні бригади, які обстежують людей удома. Було обстежено вже 5988 пацієнтів та здійснено 1911 виїздів. Отримано 370 позитивних результатів. В області ситуація трохи погіршилась. За минулу добу на Дніпропетровщині виявили 10 нових випадків коронавірусу. Наразі в регіоні COVID-19 лабораторно підтвердили у 1130 мешканців. Понад 1000 людей вже побороли недугу, більше 20 хворих, на жаль, померли. Лікарі вкотре звертаються до людей з проханням дотримуватися правил особистої гігієни та не порушувати карантинний режим.